ти не повіриш, говорить мені. Ти просто в нас підкачений, в тебе багато м'язевої маси, тому в тебе креатинін високий. Ну, а це утилізація, розпад білкових структур в організмі, так? Загально м'язеву масу, кісткову масу, жирову масу, вісцеральну масу і багато інших мас, водянисту масу. І немає значення, скільки років ти себе гробиш. Такі машини коштують від 2000 євро. Я розкрию максимально тему емоційної внутрішньої поваги до себе та стабільності. Я поважаю лікарів, поважаю медицину, поважаю їхні відношення, особливо в хірургії, до роботи з людьми, там зашити швиденько рану та зробити термінову операцію. Так, ось ви бачите мою прогресію. У мене були 72. Зараз ми йдемо робити щось фантастичне. Заміри на біосупротиві! Для того, щоб побачити загальну м'язеву масу, кісткову масу, жирову масу, вісцеральну масу і багато інших мас, водянисту масу, тобто стан лімфатичної системи. І зараз ви побачите, як це все працює! Такі машини коштують від 2000 євро. Так, ось тут. Ми беремо, нажимаємо тест. Окей, InBody тест. Окей. Ага, треба вибрати. Бачите? Ростислав, InBody тест. Окей, будемо починати. Погнали. Так, ось ви бачите мою прогресію. У мене були 72.09.2020, кіло, 38,8 м'язева маса. Маса м'язева була на піку 77,441 кг. Зараз 39,5 і 75 кг. Прямо сьогодні, в даному випадку, ми бачимо також грасовісцераль, тобто вісцеральний жир. Маса корпораль. Давайте подивимось. Так, щоб зразу побачити всю статистику. Нівальда Граса Вісцераль 1, супер. Це вісцеральний жир, про що ми говоримо завжди. Сінтура, тобто ми бачимо, що 79 моя талія зараз, трохи розпухла, метаболічний процес, індекс. Потім, так, індекс не цікаво. Маса в ногах, в принципі, тримається, пропорція 3,7,7, система лімфатична в нормі. Окей, процентах іде граса корпораль. 7, бачите, 7. Тут 5,8, 4,8 було. У мене ціль зараз до 5 дійти в час блогу. Тут ми бачимо масу скелет. Так, дивимося. І жир 5,5. Було 3,6, ну це в даному випадку в кілограмах. 5,5 кілограма. Окей.
Щоб було 5, треба 3-6 мати. Треба ще 1,5 кілограма, 2 кілограма приблизно жиру спалити, підтримуючи м'язовий корсет. Ось такі статистичні дані зараз буду роздруковувати. Ось мій листок з показниками по InBody. Ось такі результати. Ми можемо побачити чітко, ця машинка, чарівна машинка, яка просканувала мене, зробила мені ось такі результати. Я вам покажу, от вставочку зроблю. Ви бачили вже приблизно результати впродовж там декількох років, 4. А зараз оця вставочка буде вам висвітлюватися. Я вставлю, щоб ви подивилися. Тут показники від жиру до м'язевої маси, до лімфатичної системи, пропорційність м'язевої маси, ноги, руки, вісцеральний жир і тому подібні речі. Тут прогресія, еволюціон такий, да? Бачите, там вага, тобто все на іспанській, але в даному випадку виглядає десь так. Ось така штука, там має бути 5, а там 7,4. Чи впораюсь я? Донечка мені щойно показала гриб, який росте на дереві, і вона мені каже, а чому його не помиють? І знаєш, я згадав, що в нашому кишківнику патогени утворюються. Гриби, глисти, віруси, все там живе. І допоки ти не розберешся з цим, кепська буде справа. Вони там мають бути по певній мірі контрольовані. Закон Парето тут присутній, 80/20, але все ж таки, зауваж, одне важливе одне. Та тавтологія вона ніколи не була поза трендом, і зараз вона теж тримається тренду. Ми з тобою повинні щоденно розуміти забезпечення нашого організму всіма продуктами, які забезпечують наше здоров'я. Це не лише чесник чи цибулька, яка вбиває віруси. Запам'ятай, що це не так працює. Підтримати краще класну мікрофлору, полісахаридну мікрофлору, забезпечуючи хоча б базовим інуліном, целюльозою і пектином, видами клітковини, їх є дуже багато, сотні. Але ці самі основні, які до нас найбільш звиклі, до нашої мікробіоти, і от їх завжди забезпечує. Піклуйся про себе, про своє здоров'я, якщо в тебе є папіломовірус, якщо в тебе є кандида, якщо в тебе є вірусні типу герпесу проявлення. Піклуйся про імунну систему, бо в неї немає часу тебе захищати. Вона бореться з внутрішніми патогенами, а зовнішні проявлення вони йдуть за межами. Треба бути дуже пильними, обережними стосовно цього. Поважай себе, люби себе. Ми з тобою. Раціональне харчування від євродієтолога. Рухаємось вперед. Бау! Все, ми збираємося, і я обіцяю, що сьогодні я відкрию важливу тему по дієтології. Додивляйся це відео до кінця, я розкрию максимально
систему емоційної внутрішньої поваги до себе та стабільності. І розумно з Романом Ростиславом, євродієтологом та англінка. Тема аналізи. Знаєш, не буду довго тягнути. Я все-таки вирішив в автомобілі тобі записати. Тема аналізи. Багато людей покладається на аналізи як на щось таке дуже важливе. Насправді, аналізи, вони мають свою вагому перевагу, свою цінність. І це важливо розуміти, так. Це важливий показник. Аналізи – це необхідний показник. Але, ну що ти там будеш робити з дієтологією, якщо ти не знаєш, як воно працює? От скажи мені, що ти будеш робити з аналізами, якщо ти навіть можеш не знати, як вони працюють? Ну, наприклад, в тебе завищений... Ой, так, вибачайся. Ага, поїдемо трішки далі. Ось, ну, давай так, візьмемо базу завищену, та завищена глюкоза. Ну, це вже показник збитої підшлункової роботи, утилізації цукру, та багато є факторів. Креатинін в тебе завищений. У мене, до речі, був дуже сильно завищений, вдвічі, то й втричі. Я приходжу до мого лікаря, вже той час іспанська лікарня, медицина, і мені лікар каже, ой, братику, каже, ой, братику, ти не повіриш, говорить мені. Ти просто в нас підкачений, в тебе багато м'язової маси, тому в тебе креатинін високий. Ну, а це утилізація, розпад білкових структур в організмі, так? Я перше так думаю, блін, це виходить, що я просто тренуюсь. В принципі, логіка, що я виходжу з норм, бо я маю якісь завищені показники чогось. Ну, наприклад, м'язовий корсет, так? Але мене завжди якось це ставило під сумнів. В чому прикол? Чому зараз мені от організм, утилізацію креатиніну не дозволяє? Чому він не дозволяє мені робити її максимально якісною, як інші люди, так? В чому прикол? Але я почав аналізувати. Щоб ви розуміли, з тою м'язовою масою, що в мене була, можливо, навіть трішки більше, там йдуть зміни в залежності від кількості води в тілі, то більше, то менше. Я відчуваю, що отримання в моєму організмі, утилізація і комфортність засвоєння білків виросла. Я провів аналіз. Не один, вже приблизно три. М'ясо залишилось то саме. Але, що? Правильно, креатинін. Норма. І до чого це все? Виходить, що нас лікарі обманюють? Не зовсім. З одного боку, вони праві. З другого боку, твої органи здатні робити утилізацію білків. А в той час я приїдав дуже багато білків. Багато сиру, багато молока, багато курятини. Ти би бачиш, скільки я їв тих яєць, скільки я їв м'яса взагалі. Та взагалі, блін, всяких білків, так? І утилізація білкових структур проходила проблематично. Тому креатинін був завищений. Добре, ти прийдеш зараз до лікаря, в тебе той самий креатинін завищений. Що ти будеш робити? От що ти будеш робити з тим креатиніном? Ну от лікар тобі скаже, добре, ну завищений, та можливо м'язова маса. Ну якщо м'язова маса в тебе маленька, тоді тобі дадуть там перевірку нирок. Та? Перевірять нирки. Все добре, ну, органи функціонують, поки все нормально, не хвилюйтеся, поки камінчики не появляться в нирках, так? А потім, ну, спочатку пісочок, потім камінчики, потім вибивається і камінчик, промивають, ну, якби, ти потрапляєш в стандартне коло травмованих жителів планети Земля. І тобі ніхто не пояснить, що робити далі. Що трапилося зі мною? Чому в мене вийшло вирівняти креатинін? При тій ж самій м'язовій масі. Бо я перестав слухати лікарів. Я поважаю лікарів, поважаю медицину, поважаю їхні відношення, особливо в хірургії, до роботи з людьми. Там зашити швиденько рану та зробити термінову операцію. Я повністю це поважаю. Лікарі, які сидять і говорять,
вони не приводять жодних прив'язок, вони просто виписують пігулки. Вони працюють з наслідком, закриваючи симптом. І це дуже прикро. На жаль, це правда. Це дуже прикро. Багато людей отримують цей серйозний дисбаланс. Наприклад, в тебе високий цукор, високий креатинін, високий холестерин. Лікарі тобі будуть приписувати метформін, статини. Скажуть пити більше води. Але проблема не в циркуляції води. На жаль, проблема глибша, і вони тобі її не відкривають. Їх можна зрозуміти, вони не хочуть це відкривати, бо в них тисячі клієнтів, і що ти їм на голову падеш. Ти підеш до дієтолога, а дієтолог скаже: «А, знаєш, будемо пити більше води і змінимо тваринні білки на рослинні білки». І ти приходиш, блін, все то саме. Ті самі проблеми, те саме страждання у тілі, аналізи через півроку можуть показати навіть ще гірші показники. І ти починаєш розчаровуватись. В мене це було. Показники не те, що ставали кращі, ставали гірші. Мені ставало страшно. І не проблема була в білкових, м'ясних продуктах чи тому подібних речах, а ще в кількості мінералів та нутрієнтів, які потрапляють у тіло. Мінерали та нутрієнти, які потрапляли у тіло, підтримували баланс тих самих нирок, той самий калій, зв'язування з кальцієм. Є зараз така тенденція звинувачувати усьому мочову кислоту. Справді, є така тенденція. По всьому тілу йде закислення. Позбутись закисленості, так, є в цьому зміст. Це важливо. Не треба забувати, що збалансувати ти можеш багато процесів, враховуючи багато процесів. Ми звикли, що наше тіло якось само розбереться, так? А коли воно само не розбирається, ми починаємо битися по різних людях. Битись по різних лікарях. То прикро. Ми застрягли. Ми стоїмо в потоці. Лікар сказав, ми зробили. Бо коли ми спочатку такі самовпевнені, тіло там вирулює різні температури, різні стани, бореться з вірусами, наша впевненість дорівнює високому сегменту. Ми піддаємось залежностям, ми входимо в різні стани. І це все лише робить нас більш хворобливішими та додає більше проблем. Я, як Романів Ростислав, євродієтолог, хочу зауважити, що дуже важливо наповнити своє тіло мінералами та нутрієнтами. Я буду це повторювати завжди. Коли в тебе проблеми, наприклад, з виділенням, утилізацією креатиніну, потрібно не зменшувати білок чи міняти його структуру, а дозволити своєму тілу наповнитися магнієм, калієм, долучити цинку, відповідно, хорошого кальцію. Я говорю про цитрати та цитрат, наприклад, калія, кальцію, хілати, для того, щоб отримати бажаний результат очистки, підтримки тіла. Тобто це більш органічні форми. Не потрібно зразу йти і пити всі БАДи підряд з формами, які скріплені так, що ти їх не розв'яжеш, а вони ще й тобі позв'язують всі твої інші хороші мінерали. На це треба звертати увагу, поважати себе. Ніхто тобі цього не скаже, тому що це дуже важко насправді розібрати ту систему. Я з моєю командою, ми над цим працюємо. Ми працюємо допомагати людям виводити їхнє тіло на новий рівень. Рівень структури, який тіло починає оживати. І не має значення, скільки років ти себе гробиш, не знаючи цього, та скільки років ти тиснеш на педаль старту залежностей, та, які тих там шоколадки, пончики, хлібобуличні вироби, та мучні, алкогольні напої, наркотичні напої, цигарки і тому подібне. Скільки років там ти харчуєшся процесованою їжею глибокої обробки, де жир, білок, вуглевод зв'язані, утворюють клейковину,
злиплюються, не пропрацьовуються. Лише один Бог знає, як це все працює. Лікарі пробують догадатися, і кожного разу догадки стають: о, блін, а так теж можна було? Клас. Ой, так можна було? Прикольно. Прикольно, просто ці відкриття будуть постійно. І Бог знає, що нам потрібно. Бог знає, що нам потрібно. Бог дав нам можливість наповнювати наше тіло, відчувати інтуїцію, як все працює. Без цього нікуди. Тому запускайся, дозволяй собі рухатися вперед, дозволяй себе любити, в першу чергу наповнювати своє тіло радістю, щастям, гармонією зсередини. Зовні ти вже будеш транслювати все в подальшому. Не зробивши цього, ти програєш. І твій програш буде дуже стійким. Прямо на все життя. Прикинь, програти гру, яка називається життя. Боляче? Боляче. Правда? Правда. Варто? Не знаю. Вирішувати тобі. З тобою Ростислав Романів. Став лайк цьому відео. Збережи собі його. Вийшла мікро-макро-мотивація, яка підтримує тебе, наповнить та надихне. Мені важливо, щоб ти розумів і вірив у нові можливості свого майбутнього. Я тебе підтримую в цьому. Па-па!